Україні набув чинності закон, згідно з яким працедавцям заборонено висувати вимоги до віку та статі працівників. Із порушників стягуватимуть штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат. На сьогодні це 65 тисяч гривень. Притягати роботодавців-порушників до відповідальності буде Державна служба з питань праці. І всі деталі у сюжеті Аліна Околот. В Україні з 1996 року діє закон про заборону дискримінації за статтю, віком, кольором шкіри, політичними та релігійними переконаннями та іншими ознаками. Проте до цього часу закон часто ігнорувався роботодавцями. Відтепер до нього додається норма, що дозволятиме штрафувати роботодавців. На нашу думку, будь-то це соцмережа, будь-то це ЗМІ, будь-то це сайт WorkUA, тобто це має застосовуватися однаково по відношенню до всіх реклам про вакансію, незалежно від того, де конкретно вони опубліковані. Варто зазначити, що дискримінація за віком є однією із найпоширеніших в Україні. І тому фахівці говорять, що у цьому випадку потрібне втручання держави, а саме законодавчі ініціативи, що пропонуватимуть бонуси та привілеї тим компаніям, які адаптуватимуть вікових працівників до своїх колективів або ж допомагатимуть їм у працевлаштуванні. Наразі на ринку праці дуже багато людей віку старшого або молодого, які зазнають дискримінації при працевлаштуванні. Коли мені було 19, я дуже хотіла влаштуватися вчителем англійської в мовну школу, але виникло дуже багато труднощів на моєму шляху через вікову дискримінацію. Незважаючи на те, що у мене був диплом, який підтверджує знання мови на високому рівні, незважаючи на те, що на той момент я проходила курси вчительської кваліфікації, мені просто було сказано, що в вашому віці, тобто в 19 років, ви не можете навчати, тобто причина ваш вік. Правозахисники вважають, що закон навіть в оновленому вигляді буде діяти формально, бо має недоліки, зокрема у ньому не виокремлені деякі професії, що вимагають виконання роботи тільки жінкою або чоловіком. Але подібна вимога до кандидатів вважатиметься порушенням. У такій ситуації більше роботи буде у менеджерів з підбору персоналу, які повинні будуть відсіювати кандидатів. Людина, яка зіштовхнулася з дискримінацією по віковому там статі або іншим ознакам, вона повинна звернутися спочатку до органів, які займаються питаннями праці, з заявою, зі скаргою, з зазначенням, більш того, обов'язок доказувати покладений на самого заявника. Він може взяти з собою скрін цієї об'яви, наприклад, або, можливо, йому дали якусь відмову письмову, ну, якісь докази. Якщо Державна служба з питань праці все ж встановить факт дискримінації, то роботодавець повинен буде сплатити штраф впродовж 15 днів. Інакше гроші з нього стягуватимуть через суд. Аліна Околот, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.